Павло Шмалевич прив'язує леєра кайтів до опор. Зараз парує панда, до неї пристебнуть тигра. І сьогодні навчально-тренувальні збори лідерів команд Миколаївської та Херсонської областей. Приїхали лідери збірних областей, приїхала лідерка міжрегіональної команди. І ми відпрацьовуємо, дуже завжди у нас таке буває спонтанно, коли ми бачимо гарну погоду і гарний вітер. Сьогодні він поривчастий, дуже сильний. При такому вітрі ми не звикли працювати. Відпрацьовують всередині міста, не як зазвичай в спеціальних місцях в степу. Ми єдина всеукраїнська молодіжна громадська організація, Українська асоціація підтримання ЗМІ, і в нас налічується близько 200 членів по всій Україні, тому що в кожному регіоні нашої країни є клуб обласний, в якому люди згуртовуються завдяки саме цій справі. Сьогодні тут таких людей зібралось 6. Кайти покупні. Кайтбілдингом зараз мало хто займається, розповідає Олена Компанієць. Наступні змагання заплановані на початок літа, в залежності від погоди та ситуації з карантинними обмеженнями. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.